із префектами, без державних адміністрацій і за регіонами, що включають кілька областей. Представники провладної фракції у парламенті представили свій проект змін до Конституції щодо місцевого самоврядування. Які ще новації пропонують, знає Олена Логінова. Влада хоче змінити звичний для українців територіально-адміністративний устрій в державі. Вважає, стара система застаріла. Заплановані три головні рівні місцевого самоврядування. Базовою стане громада. Замість районів – округи. Найвищий рівень – регіон, який включатиме області. А ось місцеві державні адміністрації пропонують ліквідувати. Збережуть обласні ради. За рахунок цих змін кількість депутатів місцевого рівня має скоротитися майже вдвічі. Ми, як об'єднані громади на місцях, дуже добре розуміємо, що ліквідація районних рад повинна відбутися як можна швидше, тому що ця структура на сьогодні втратила сенс існування в зв'язку з створенням об'єднаних територіальних громад. На рівні округів і регіонів планують утворити префектури. Префекти будуть держслужбовцями і призначатиме їх на 3 роки президент за поданням Кабміну. Він забезпечує реалізацію державних програм на території округу та області і здійснює нагляд за законністю рішень і органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування. Для цього в нього є механізм призупинення рішень органів місцевого самоврядування з одночасним зверненням до суду. За словами Альони Бабак, міністерки розвитку громад і територій, такі реформи покликані заохотити людей жити в громадах і отримувати послуги на місцях. Ми вважаємо, що освіта, охорона здоров'я, якісні комунальні послуги, робота, економічні аспекти життя – все має здійснюватись в громаді. Для цього ми сьогодні формуємо, оптимізуємо так звану мережу надання публічних послуг. Ми аналізуємо, скільки є малокомплектних шкіл, чи відповідають, наприклад, розташування амбулаторій і ФАПів критеріям доступності. Озвучені зміни до Конституції планують розглянути на найближчій сесії Верховної Ради України. Олена Логінова, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».